Де рояться бджоли? Хмельниччина є одним із найбільших виробників меду в Україні. В обласному ліцеї скорочують профілі, що непокоїть. Подільська писанка – найстриманіша у кольорах, її особливості. Підсумовуємо тиждень на Хмельниччині. 11 тисяч тонн меду щороку експортувало в країни Європи та Америку Ізяславське підприємство, розповів його співзасновник Валентин Паньковський. Обсяги експорту скоротили вимушено через низку причин, більше в матеріалі колег. Пасічник Микола Щащенко з Гуляйполя Запорізької області розповідає, живе тепер у селі неподалік Ізяслава та має невелику пасіку. За його словами, на Хмельниччині живе понад 2 роки. Сюди переїхав на запрошення давнього бізнесового партнера Валентина Паньковського, на підприємство якого постачав мед з власної пасіки, яку мусив покинути в Гуляйполі, бо вивезти було неможливо. Воно вже було під обстрілом. У нас була сімейна пасіка, дуже здорова, 400 сімей було. Немає її вже, розбита. Я думаю, до 50 кілограм постараємося дати. Свою пасіку Микола Щащенко навесні вивозить в поля. Так роблять і на Ізяславському підприємстві, яке експортує мед з 1996 року, розповідає Валентин Паньковський. У нас 500 бджолиних сімей пасіка. Скільки це може бути меду, наприклад, в сезон? Хороший рік – це 50 тонн меду. За планом 10 тисяч тонн. Заготовити. Це не тільки з нашої пасіки, бо це дрібничка, те, що в нас є, те, що ми збираємо. Тому, каже, заготовляють мед з усієї України. Його зразки перевіряють у лабораторії підприємства. Мед має бути натуральний, не фальсифікований, зібраний в екологічно чистих місцях. Такий мед фасують діжки та експортують. У першому кварталі цього року відправили за кордон 2,5 тисячі тонн продукту. Співзасновник та співвласник Ізяславського підприємства Валентин Паньковський каже, втрати від війни величезні. Ми не встигли вивезти з територій, які окупували, порядка 300 тонн меду. У нас є фотографії, де з бочки з медом торчать осколки. Десь розікрали, десь знищили. Втрачено безповоротно. У нас не існує щось таке, як реєстрація втрат бізнесу. За його словами, повномасштабне вторгнення змінило й логістику експортування меду в Західну Європу. Політичні загравання в Польщі, коли до Польщі веземо через Румунію, Венгрію, Словаччину, проїжджаємо пів Європи, і логістика подорожчала більш ніж 2 рази, а клієнти, імпортери, їх це не цікавить. Раніше Хмельниччина була серед лідерів з експорту меду. Після повномасштабного вторгнення ситуація змінилась, розповів начальник управління агропромислового розвитку Олег Омелянюк. Проте, каже, область залишається одним із найбільших виробників меду в Україні. На сьогодні в нас зареєстровано більше 2,5 тисяч пасік, де утримується більше 300 тисяч бджолосімей. Це 99% всі займаються в домогосподарствах населення і щорічно виробляють більше 6 тисяч тонн меду. Щорічно, як виробляли більше 6 тисяч, так і виробляємо. Не бачу я конкретного зменшення. Але одна з проблем та, що з початком війни зменшився експорт меду, тому що до повномасштабного вторгнення експортували більше 70% і також тримали першість по експорту медопродукції за кордон, а на сьогодні десь від виробленої продукції експортується десь третина. А я думаю, що це пов'язано більше з логістикою і все-таки якісь, напевно, є питання по якості. На свою пасіку на Шепетівщині під час 2-тижневої відпустки навідався Валерій на псевдовежа. На передовій, каже, дрони літають роями. Його мінометна батарея зараз на прикордоні Сумщини, а він перевіряє, як попрацювали навесні бджоли. Не кожен рік таке побачиш, кінець квітня місяця і вже бджола печатає мед. От, можна відкачувати. От, гарний початок року. Я думаю, цей рік буде дуже вдалий на мед. А взагалі було 170 вуликів. Ну, я думаю, батько за літо
наздожене, відновить. На сьогоднішній день реалізація меду – це дуже проблематичне питання. Оптом цін фактично не дають нормальних, а виїжджати десь на базари, на ярмарки, ну, змоги теж нема на період війни. До війни це досить була прибуткова справа. Виїжджали на ярмарки, у нас в Шепетівці є до сих пор свій ярмарковий кіоск, де ми продукцію продавали, то непогано все виходило. Ну, але надіємося, що війна закінчиться і пасіка відновиться з новою силою, запрацює, скажімо так, ще краще, ще більше і все буде. Учні та педколектив Хмельницького обласного ліцею-інтернату занепокоєні скороченням набору учнів на наступний рік. Замість 5 10-х класів із профільним навчанням Хмельницька обласна рада, як засновник закладу, дозволила на 24-25 навчальний рік набрати 2, розповів Суспільному директор ліцею Юрій Курменський, який, каже, через це на минулому тижні написав заяву на звільнення. За його словами, скорочення профілів потягне за собою звільнення 9 працівників ліцею, а в майбутньому може призвести до його закриття. Думку колег висловив один із вчителів. Таких ліцеїв, як ми, а я з гордістю говорю про наш ліцей і його результати, одиниці в Україні. Ми входили в топ 100 найкращих навчальних закладів України за результатами зовнішнього незалежного оцінювання. І сьогодні говорити про закриття профілів, про скорочення, про те все, що сьогодні питання влади діється, я думаю, це недоречно. За поясненнями, ініціативна група у складі батьків та вчителів пішла на прийом до голови Хмельницької обласної ради Віолети Лабазюк. До її кабінету запросили лише 3 із 30 присутніх та не впустили знімальну групу Суспільного. Голова профспілкового комітету ліцею Любов Пальміна після годинної розмови із головою ради розповідає. Пояснюють, звичайно, тим, що немає фінансів. Пропонують, так як і було попередньо, 2 9-х, 2 10-х класів. Замість надання коментарів, в обласній раді Суспільне спрямували до офіційного пост-релізу на їхній сторінці. У ньому йдеться, якщо стисло, обласний ліцей не ліквідовують, а рекомендують на наступний навчальний рік набрати 2 9-х та 2 10-х класи. Нагадаю, 10-х було 5. Упродовж цього тижня працівники управління соцзахисту населення та благодійники розвозять великодні набори малозабезпеченим родинам та вимушеним переселенцям, які перебувають під їх опікою. Серед таких – родина Генових. Острів Білогрудове, де вони проживали, кажуть, затопило внаслідок підриву Каховської ГЕС. З Херсонщини евакуйовувалися, ризикуючи життям. Є такі сім'ї, що їх просто розстріляли. Але ми молилися, і слава Богу, ну, ми в церкву ходимо, і церква молилася. І коли ми їхали, не було ні одного дрона. Найперше, всім тим, хто є під нашим супроводом, всім тим, хто є під нашою опікою, це і сім'ї з багатодітними, малозабезпеченими родинами, які є в кризовій ситуації, і людей похилого віку, і людей, які мають хвороби, які вже, так би мовити, дуже тяжко з них вилікуватись. Тобто це і різні категорії, і різні особи, які в той чи інший спосіб опинилися в різних скрутних життєвих обставинах. Подільська писанка, найстриманіша у кольорах, має великі малюнки, переважно рослинного характеру. Тварин на Поділлі майже не писали. Найчастіше зображали на пташиному яйці символи дерево життя, зірки та хрест, розповіла писанкарка Світлана Делікатна. Вона досліджує традиційну подільську писанку 2 десятиліття. Зазвичай дерево життя на більшості писанках малюється знизу писанки догори. Тут воно розташоване на поясочку писанки. Ось так виглядає початок писанки. Правда, нагадує хрест? В тому хресті і є зародження життя. Ці зірки складаються в даній писанці лише з 7 пелюсточок. Але насправді це восьмирамена зірка, яка була модифікована саме у цій писанці. Квітка символізує майбутнє роду, для якого написана ця писанка. Керуючий Хмельницькою єпархією Православної церкви України Павло розпорядився великодні богослужіння проводити, не порушуючи комендантської години. 5 травня вона триватиме до 3 години. Наразі це все. Більше новин на сайті Суспільного і в наших соцмережах.